Задум створити Інститут екуменічних студій вже віддавна існував у середовищі ієрархії Української греко-католицької церкви, а особливо після повернення осідку глави церкви до України. Так склалися історичні обставини, що Другий Ватиканський собор проходив у той час, коли УГКЦ в Україні перебувала в підпіллі, і ні її вірні, ні ієрархія не мали можливості ознайомитися з його здобутками, що продовжувалося і довгі роки після її легалізації. В той же час Україна є поліконфесійною державою, і між її різними конфесіями існувало на той час багато ліній напруженості. Крім того, ще була жива пам'ять численних конфліктів, пов'язаних з конкуренцією за церковне майно під час виходу УГКЦ з-підпілля, в результаті чого як в українських греко-католиків, так і православних був вантаж негативного історичного досвіду. Виходячи із цих обставин, вимальовувалася нагальна потреба у створенні такої наукової інституції, яка би могла відповісти на найбільш нагальні проблеми українського релігійного середовища. Початок 2000-х, коли з'явився Інститут екуменічних студій, це був час після підготовки святкування 2000-ліття Різдва Христового. Саме в цей час ми всі вже певним чином відродили власні церкви, усвідомили власну ідентичність і, напевно, були готові відкриватися один до одного і відкривати один одного. І якраз от 2000-ліття Різдва Христового було тим періодом і в світі, і в Україні, коли інтерес до екумінізму, до міжконфесійної співпраці, до діалогу почав втілюватися в певні проекти. Наприклад, саме тоді розпочали свою роботу «Успенські читання». І Інститут екуменічних студій якраз постає як такий майданчик, який дає можливість зустрічі, діалогу і науково-дослідницької діяльності. У 2004 році Сенат Українського католицького університету прийняв рішення заснувати Інститут екуменічних студій з ціллю реагувати на тогочасні виклики. Інститут був покликаний надавати зважену, незаангажовану оцінку релігійній ситуації в Україні, а також запропонувати шляхи вирішення існуючих проблем. Саме тому очолили інститут греко-католицький священник отець доктор Іван Дацько та православний науковець доктор Антуан Аржаковський. Насамперед треба пам'ятати, що перший синод, який єпископи Української греко-католицької церкви, який відбувся у Львові в травні 1992 року, чітко підкреслив, що питання єдності церков і тим самим екуменічне питання є пріоритетним в нашій церкві. Будучи в тоталітарній системі радянській, ми були відірвані від усіх досягнень екуменічного руху. Так, найперше, це як греко-католики, ми були відірвані від того прогресу, який зробила церква, католицька церква в період Другого Ватиканського собору, і опісля були напрацьовані дуже багато декретів, спільних зустрічей, досягнень. Ми всього цього не мали можливості черпати в Україні. У нас в цей час була, немов би, така прогалина в теоретичній основі, і також і в практичній. І потрібно було будувати спочатку. І що було цікавим на цей час, те, що ми розуміли, що на інституційному рівні ми не можемо зробити дуже багато, оскільки були чіткі кордони між церквами і тих перехрещень, місточків було надто мало. Тому в інституті, що було цікаво, ми починали творити ці нові місточки, нові зв'язки між конфесіями. Тобто ми могли промовляти до науковців з різних конфесій, і на основі, скажімо, тих знайомств, на основі якихось спільних семінарів, конференцій зав'язувати оці зв'язки дружби і співпраці. Заснування Інституту екуменічних студій співпало з доленосною подією у боротьбі України за незалежність – Помаранчевою революцією.
Досвід Майдану, досвід екуменічної співпраці, спільної молитви представників різних конфесій засвідчив, що попри відсутність офіційного богословського діалогу між українськими церквами, українські християни здатні знаходити спільну мову і поєднувати свої зусилля. Цей досвід показав, що першим кроком до діалогу між українськими конфесіями, до зближення між ними, є формування дружніх стосунків. Саме тому у червні 2005 року відбулася інавгураційна конференція Інституту екуменічних студій УКУ під гаслом «Дружба як екуменічна цінність». Моя плідна співпраця з Інститутом екуменічних студій розпочалася після Революції Гідності. Саме тоді фактично постає українська публічна теологія, українське богослів'я, яке богословствує в суспільно-політичному контексті, говорить на актуальні для суспільства теми, і від початку це екумінічний процес, це міжконфесійний процес. Ми разом були на сцені Революції Гідності, ми разом були в ефірах, ми говорили спільно, ми говорили подібні речі, і саме це призвело до актуалізації нашої співпраці. Перша міжнародна конференція Інституту екуменічних студій, як конференція, коли був заснований фактично Інститут екуменічних студій, мала назву «Дружба як екуменічна цінність». І це була надзвичайно вдала підібрана назва і суть, чим наш інститут мав би займатися. Бо для багатьох людей екумінізм може складатися враження, що це є певна така політична гра між сильними християнськими центрами, де кожен намагається знайти якусь свою сферу впливу чи до чогось домовитись. Але тут якраз важливий підхід до екумінізму, як руху за єдність між усіма християнами, це є про стосунки. Коли люди між собою ворогують, зрозумілим є, що дуже важко їх поєднати, бо це як розбитий горщик. Навіть коли вони десь докупи зліплені, тріщини постійно є. Тому тут слово «дружба», воно не є тільки самим словом. Воно має дуже глибокий вимір того, чого ми очікуємо сьогодні, саме від перспективи, коли в нашому конфесійному полі ми будемо настільки друзями, що будемо розуміти один одного, нам дуже легко буде не тільки між собою спілкуватися, але досягати тих цілей, які хоче сьогодні суспільство, які хочуть вірні. Тими цілями є, маємо вже спільний календар, тими цілями буде ще і різного роду спільні літургійні реформи і так далі. Тобто те, що об'єднує людей, які будуть відчувати себе не тільки як українці разом, але як християни разом. З метою дослідження питань екуменізму за 20 років своєї діяльності інститут організував близько 30 міжнародних наукових конференцій, 17 міжнародних форумів «Екуменічний соціальний тиждень», понад 60 семінарів та вебінарів, опублікував понад 35 видань. В інституті функціонувало 4 навчальних програми, випускниками яких стало понад 500 осіб. Мета і діяльність Інституту екуменічних студій – це надавати тон співжиттю, поєднання, співпраці, взаєморозуміння тих християнських церков, спільнот, які є на території України. І це все дуже гарно вписується і в нашу місію університету, і поєднює наші старання, нашу дбайливість, наші якби вимоги навіть до керівництва університету, щоб ми спільно разом об'єднювали. Ми не ставили перед собою завдання тут і зараз об'єднати всі церкви, але ми ставили за завдання створити чим більше тих місточків, які би були спільними між церквами, щоб потім ми побачили, що ми йдемо разом в одному напрямку, що ми не є конкурентами, але що ми можемо послужити один одному і навіть навчитися один від одного чогось. Інститут екуменічних студій є членом міжнародних асоціацій, співпрацює з навчальними закладами в Україні та за кордоном, згуртовує навколо себе однодумців, представників духовенства, освітян, медіа, громадського сектору, молодь. З самого початку наш інститут мав чимало міжнародних зустрічей і
Ми мали дуже багато партнерів, з якими ми працювали. Саме ця робота на міжнародній арені була досить плідною. Ще пам'ятаю, у 2007 році наш інститут організував конференцію на згадку про століття першого Волоградського конгресу, який був організований ще за стараннями нашого митрополита Андрея Шептицького разом з православними братами. І наш інститут організував цю зустріч, де ми також разом з нашими українськими християнами, також і з християнами з Чехії і з цілої Європи, ми роздумували про те, як тодішні ініціативи були втілені великими такими ідейними людьми, як сьогодні ці ініціативи можемо розвивати. Отець Іван Дацько, можна б сказати, розпинався, тобто весь час ініціював з паном Антуаном нові ініціативи, ініціативи, які були на таких рівнях, які би спонукали чи заохочували до спілкування. Заініційовані, власне, соціальні тижні, які стали такою великою подією, чи великими подіями не тільки в місті Львові, але, скажімо, в Києві чи в інших містах. Місто чи інтелектуальний простір нашого міста зупиняв подих. Просто всі десь хотіли бути присутніми, причетними, шукали способів, як приєднатися, як висловити свої думки, як відкрити своє серце. Це все потужний вклад інституту не тільки для спільноти нашого університету, а для такого об'єднання міжконфесійного чи співпраці між конфесіями на території України, але не тільки на території України, так само і поза межами України. Запорукою успішної та плідної діяльності інституту є працівники, котрі об'єднані спільною метою, розумінням важливості своєї праці. За роки спільної праці між нашими працівниками налагодилися міцні стосунки, в основі яких багатолітня дружба, довіра, порозуміння. Працівники інституту економічних студій, вони завжди є мотивовані, оскільки навіть внутрішнє розуміння, для чого ми реалізовуємо ці проекти, яку мету ми переслідуємо і куди ми разом прямуємо. Ми відчуваємо це, скажімо, приємне спілкування, багато жартів. І навіть ті люди, які змушені покидати наш інститут у зв'язку з переїздом чи з іншою роботою, вони завжди йдуть з інститутом зі сумом, бо відчувають, як їм комфортно і добре працювати в інституті. Кожен із нас має якийсь свій певний проєкт. Пані Галина Бухонко дбає за цифри, за проекти, за звіти. Але, звичайно, коли кожен з нас потребує якоїсь допомоги, то ми радо стараємося допомогти, доповнити один одного. Мушу сказати, і то з признанням, що ми маємо дійсно дуже добру команду. Я ніколи не трактував членів нашої команди як собі підчинених. Вони були моїми друзями, приятелями. І так само я, професор Аржаковський. І я дякую їм за таку щиру і віддану співпрацю. Прагнучи працювати і надалі, задля єдності християн, прагнучи сповнити волю Христа, щоб усі були одно, Інститут екуменічних студій окреслює три основних напрямки. Як частина спільноти Українського католицького університету, Інститут екуменічних студій планує продовжувати працю в царині дослідження відносин УГКЦ з іншими помісними церквами, як всередині католицької церкви, так і в світовій християнській спільноті. Як інституція з багатолітнім досвідом, маючи низку міжконфесійних контактів, одним із першочергових завдань інститут вбачає у пошуку взаєморозуміння і налагодження співпраці між українськими конфесіями. Як інститут, який був створений одним з перших на пострадянському просторі, прагне поширювати унікальний екуменічний досвід України, який може бути корисним для світової християнської спільноти. Напевно, це один з ключових майданчиків оцього неофіційозного, хоч іноді офіційного, але дружнього екумінічного діалогу. Тож, бажаю, щоб Інститут екумінічних студій і надалі розвивався, започатковував нові проекти, створював нові спільноти, долучався до колаборації з різними інституціями в Україні і світі і був
місцем цієї зустрічі, дружби і справжніх екумінічних студій. Коли ми щиро і віддано відносимося до екуменічного питання, то нашою ціллю, і то без різниці, католиків чи православних і протестантів, є сповнення заповіту волі Христа, щоб усі були одно. У політичному діалозі, коли ми мусимо чи розв'язуємо важкі питання, переважно ми йдемо шляхом компромісів. А зі Словом Божим і з наукою Христовою нема компромісів. Воля, бажання, заповіт Христовий є дуже чітко з'ясований, щоб всі були одно. Команда Інституту екуменічних студій висловлює щиру подяку усім приятелям-благодійникам, колегам, партнерам, студентам та випускникам за підтримку, співпрацю, участь у проєктах Інституту, за багатолітню дружбу та довіру. Щирі екуменічні стосунки –